Ми підплили до буя, підтягуємо, можливо, тут і сітки. Сітки браконьєри ставлять біля берега, подалі від людей, каже інспектор сектору водної поліції Віталій Гевко. Ми знаходимося поряд села Рудківці, підплили до буя, виявили сітку. Після вилучення браконьєрські сітки знищують, розповідає начальник сектору водної поліції Кам'янець-Подільського районного управління поліції області Олексій Кирілков. В даний момент під час патрулювання був виявлений буй, пластикова бутилка. Підпливши до неї, ми побачили, що це стоїть маяк, від якого вчіплений, наприклад, екран. Да? Це заборонене знаряддя лову. Ми його вилучаємо, на місці, на березі описуємо, протоколом вилучення вилучаємо. За словами Віталія Гевко, одним з обов'язків водної поліції є перевірка водних моторних човнів, катерів тощо на стан алкогольного сп'яніння. Для цього використовують драгер. За півтора місяці склали 5 адміністративних протоколів за водіння у нетверезому стані. Адміністративне стягнення у вигляді штрафу за керування човном в стані алкогольного сп'яніння сягає від 17 до 51 тисячі гривень. Також водія, який керував човном в стані сп'яніння, позбавляють на керування транспортним засобом від року до двох. Нетверезим на воді бути так само небезпечно, як і водієві звичайної автівки, вважає кермувальник резинового човна з двигуном Денис Бабій. Це ж безпека моя, в першу чергу, я ж один тут знаходжусь. На воді в нетверезому стані довго не протримаєшся. Як пояснює Олексій Кирілков, якщо човен не має двигуна, але більше 4 метрів, він підпадає під реєстрацію. На нас покладені обов'язки такі ж самі, як на патрульного поліцейського, але крім того, ще плюс до того, на нас покладені обов'язки такі, як боротьба з браконьєрством, це насамперед, слідуючи це перевірка плавзасобів, перевірка водіїв, які керують цими плавзасобами, чи є в них підстави для того, для керування. Посвідчення водія плавзасобів особа повинна мати, якщо є двигун, то обов'язково має бути посвідчення. До обов'язків водної поліції входить і проведення профілактичної роботи з відпочиваючими на прибережній території, додає речниця Кам'янець-Подільського районного управління поліції Тетяна Чубар. До зони обслуговування водної поліції входить прибережна територія, і особливу увагу вони звертають на відпочивальників. Слідкувати за дітьми, не зловживати алкоголем. Сергій Сулима приїхав відпочивати на берег Дністра зі Славути. Каже, правила поводження на воді знає. Правила то розуміємо, щоб на глибину не запливати за буйки, а от на катамарані от катаємося з дитиною. Алкоголь не вживаємо, зазвичай, тому що це як здоров'я наше, як ми, щоб не потопитися. Поліцейський офіцер Навушицької територіальної громади Володимир Павлішин каже, за півтора місяці існування водної поліції відпрацювали з колегами спільну роботу. Якщо я бачу, що є на воді підозрілі плавзасоби, які можуть здійснювати, ну і так само громадяни, які можуть здійснювати незаконний вилов риби, я одразу з ними зв'язуюся. Ми під час цього перевіряємо дану інформацію. Якщо інформація підтверджується, значить люди будуть притягнуті до відповідальності. За словами начальника сектору водної поліції Олексія Кирілкова, ні відділ, в якому налічується 5 осіб, патрулює 331 кілометр прибережної зони Дністра і 142 кілометри квадратних водного плеса цієї річки. Загалом контролюють усі водні об'єкти на території області. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.